НАТО відкидає заклики щодо запровадження безпілотної зони над Україною. Про це повідомив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг. Він заявив, що НАТО не є стороною конфлікту і Альянс не планує вступати у війну з Росією. Із закликами до альянсу закрити небо над Україною нині звертається уся українська влада, аби запобігти жертвам серед цивільного населення та уникнути руйнування критичної та історичної інфраструктури.